Навчальний рік тільки розпочався, а урочистості тривають. Цього разу майданчик зі штучним покриттям відкрили у Хмельницькій гімназії номер 1. Це вже третій цього року. Гол у кожні ворота. Саме із такої традиції починається відкриття кожного пришкільного спортивного майданчика. Традиція на удачу. При кожному відкритті наступного майданчику я обов'язково роблю перший удар. Всі майданчики, які я відкривав, їх вже буде 22, я обов'язково забиваю гол. Були в нас майданчики баскетбольні і волейбольні. Я там, власне, влучав в кільце теж влучив, щоправда, з другого разу. Ну, будучи футболістом з дитинства, я гол обов'язково забиваю, байдуже якому голкіперу. Це означає, що доведеться ще відкривати наступний майданчик. На нове поле зі своїми найважливішими нагородами виходять медалісти. Кількість їхніх здобутків можна виміряти лише кілограмами. Дуже радий відкриттю нового майданчика. Довго так чекали, мріяли. І я дуже радий, що іменно в цей день, в день мрій, нам відкривають такий чудовий майданчик. Нам розповідали, що тут будуть іменно матчі, і буде, якщо у нас йде в темі футбол або баскетбол, то ми можемо займатися тут на уроках фізкультури. А так, то ми будемо або отут, типу на парковці, або в самому спортивному залі. Майданчик для гімназистів збудували дуже швидко. За місяць підрядник виконав основні роботи. Матеріали використовували якісні і замість китайської основи закупили кращу з Туреччини. Загалом вартість об'єкту – близько 1,5 мільйона гривень. Тут не китайська, а турецька трава. Не китайські такі, бачите, огорожа, а сітка рябіця, армована, все зроблено, тобто надійно, якісно. Ось душа радіє. На урочистості з подарунками прийшов представник Національного олімпійського комітету. Каже, футболки та книги передали дітям для заохочення. Це така акція «Олімпійська книга», під час якої ми вручаємо безкоштовно книги, які дають можливість пізнати олімпійський рух. Сьогодні ми кілька книг таких вручили. Також були футболки презентовані для того, щоб оділи кращих футболістів і других, кого вважають за потрібне. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.